Є знижки на Smart Omega 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Масові випадки СЗЧ в ЗСУ. Чи справді в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями? З чим це пов'язано і чого чекати на фронті в подальшому? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Ветеран російсько-української війни, адвокат Масій Найєм висловився про невмотивованих бійців та випадки самовільного залишення частини у війську. Так, відповідаючи на запитання, чи можуть бути ефективними бійцями люди, яких мобілізували проти їхньої волі, Найєм відповів, що в українській армії і без них є достатня кількість безініціативних людей, особливо серед кадрових військових. Я живу з упередженням, що якщо ти опинишся на лінії фронту, ти чомусь стаєш дуже кмітливим. Тобі дуже хочеться жити. І да, інше питання, що якщо вони залишають позицію, це ну, злочин. Якщо вони поважають побратимів і розуміють, і взагалі людяні, то вони, звісно, що будуть діяти ефективно. Також адвоката запитали, чи часто до нього звертаються військовослужбовці, які вирішили самовільно залишити частину. Він відповів, що така проблема дійсно існує, однак не в таких масштабах, як це намагається представити російська пропаганда. Проте, якби до мене особисто звернулися хлопці-СЗЧ-шники, які пішли як пан Гнізділов, ну я би точно не прийняв би цю історію. Ні, це неправильно, це трошки аморально, щонайменше. Водночас він розповів про українського захисника, якого відмовилися відпускати на реабілітацію після поранення, що загрожувало йому втратою ноги. Адвокат зазначив, що людина має право отримати медичну допомогу. На думку Найєма, таких людей не відпускають через неукомплектованість підрозділів, а моральну відповідальність за це мають нести всі цивільні, які не мобілізувалися. Здоров'я ж не чекає. Стануться певні процеси, які там взагалі там втратить, він втратить ногу. І він тоді приймає рішення йти в СЗЧ, щоб вирішити свої проблеми зі здоров'ям. Я перепрошую, що скажу це вслух, не маю права. Чому його не відпускають на ВЛК? Повертаючись до історії укомплектованості підрозділів. Угу. Не укомплектовані. А хто тоді за це має нести відповідальність? Ну, мені здається, хоча б, як ви кажете, політично або хоча б морально, мають нести всі цивільні, які не пішли мобілізувалися. До цього у вересні військовий 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнізділов заявив, що самовільно залишає частину, оскільки хоче привернути увагу до відсутності чітких термінів служби. Вже у жовтні чоловіка затримали. Печерський райсуд Києва взяв його під варту на 60 діб без права внесення застави. Під час засідання військовий заявив, що вимагає відповідальності не лише для бійців ЗСУ, а й для командування. А от голова Верховного суду Станіслав Кравченко, відповідаючи на запитання агентства «Інтерфакс Україна» щодо тенденції злочинів, пов'язаних із ухиленням від військової служби, заявив, що в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів СЗЧ, дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями. Ми ще не аналізували цифри, конкретні назвати не можу. Але значна тенденція на збільшення самовільного залишення частини СЗЧ є. Він не назвав кількості цих злочинів, однак запевнив, що ті великі цифри у ЗМІ перевищують реально. На питання, наскільки загалом ситуація є загрозливою, голова суду відповів – загрозливою. Відповідаючи на запитання про те, що може зробити держава, щоб змінити ситуацію на краще, Кравченко зазначив, що це запитання краще адресувати не йому. Мобілізація, загальний порядок мають бути, але подивіться, з яким негативом показують ТЦК, бусифікацію придумали. Питання є до патріотичного виховання. Необхідно також стимулювати військовослужбовців тією ж заробітною платою. Крім того, нещодавно військовий юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов в ефірі «Київ-24», посилаючись на інформацію, яка є в адвокатів, зазначив, що вже понад 100 тисяч військових ЗСУ самовільно залишили частини з 22-го року. Лихачов зауважив, що треба рахувати не кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. За його словами, в деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує по 20-30 людей. В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. Те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців.
хлопців з 22-го року. Ця цифра зростає. За його словами, є клієнти, з якими він спілкується, які не проти повернутися на службу. Однак вони бояться, що при поверненні у ту ж військову частину в них будуть ті самі конфлікти, через які вони і пішли у СЗЧ. Також, за словами Лихачова, військові кажуть і про осуд колег. Спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат, тобто побоювання такі у людей є. Нагадаємо, нещодавно суспільство сколихнула ще й інша заява. Генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко у коментарі політику та блогеру Бориславу Березі зазначив, що фронт на Донбасі посипався. Всі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже зайшла. І вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. За словами генерал-майора, причина такої ситуації на фронті у нестачі боєприпасів, озброєння та людей, а також розбалансування управління. Сказати, чому це відбулося, скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це люди, нема людей, нема поповнень, люди дуже заморені, вони вже просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. І третє, це розбалансування управління. Таку заяву прокоментував секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Роман Костенко в ефірі на радіо New Voice. За його словами, на Сході ЗСУ дійсно поступово втрачає території, але не варто говорити про те, що фронт нібито посипався. Нема такого військового терміну «фронт посипався». Що мається на увазі «фронт посипався»? Я дуже добре знаю генерала Марченка, і ми з ним знайомі ще з коли були він старшим лейтенантом, а я лейтенантом 79-й бригаді разом служили. Авторитетний і правильний командир, і, скажімо так, людина була на своєму місці. Але тут, мабуть, по-різному можна сказати те, що мав на увазі генерал Марченко, що дійсно ми зараз втрачаємо території, і ми бачимо, що ми не можемо зупинити ворога. Це він мав на увазі, фронт посипався. При цьому народний депутат висловив власну думку, що він сприймає термін «фронт посипався», коли противник стрімко врізається на десятки кілометрів у нашу оборону. І якби окупанти вже були глибоко у Харківській, Дніпропетровській областях і створили умови для охоплення українських угрупувань, то тоді можна було б казати, що фронт посипався. Зараз можна так назвати те, що ми втрачаємо території, противник просувається, маючи там тактичний успіх, який перспективи, скажімо, я би це сказав, відсутня стійкість оборони. От у нас не стійка оборона, що дає можливість противнику просуватися. Якщо це все комплексно зібрати, то можна застосувати цей термін, але я б його особисто не застосовував би зараз до цієї ситуації, яка є. Також він розповів про ситуацію на фронті, і, зокрема, що загарбники вже в 10 кілометрах знаходяться від Покровська. Він наголосив, що ситуація складна. На його переконання, усі складові, як військові, так і політичні, показують перевагу росіян. Депутат вважає, що треба робити зміни у системі управління військами і у системі поставок озброєння, а також фінансувати більше оборонно-промисловий комплекс. На його думку, треба працювати з партнерами для того, щоб укріпити фронт. Що зараз відбувається? У нас не вистачає ресурсу. У нас провалена мобілізація, проблеми з мобілізацією. У нас противник просувається практично на всьому, ми не кажемо там темпи, вони повільні, але противник просувається, захоплює нашу територію. Міста, як ви кажете, кожного дня, скажімо так, ми там несемо втрати, у нас не повністю сформовані резервні бригади через брак мобілізації. У нас, скажімо так, не укомплектовані ті, що є бригади, погано комплектуються там старі бригади, які є, вони там гірше комплектуються. Потім там противник має по всьому фронту ініціативу. Питання,
Це логічне питання. Це не те, що ми програли. Це ми констатуємо факт, що противник має перевагу. Звісно, він в даний момент переважає нас, значить перемагає. Крім того, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук заявив, що наразі ніхто не знає, як ЗСУ мають вийти на кордон України 91-го року. Будь-яка війна, вона йде не за територію, вона йде за людей, тому що чхати буде де кордони України, якщо в цій країні не буде українців, якщо їх не залишиться. Це перше. Друге, це те, що, ймовірно, немає ні в кого зараз відповіді на питання, якщо чесно говорити, як повернути втрачені території. Офіцер зазначив, що наразі існує два реальні сценарії розвитку бойових дій. За першим із них фронт завалиться. РФ окупує Україну, але під час партизанської війни частину території вдасться відстояти. За другим сценарієм війну заморозять. Втім, Кухарчук скептично оцінює шанси на замороження. Варіант найгірший для нас – це те, що нас просто зараз фронт рухне і нас окупують. Там буде якась партизанська війна, і я сподіваюся, що там в результаті неї ми там зможемо відстояти якусь частину території. Варіант середняковий, що воно буде зараз заморажуватися все. Якщо раптом так станеться, що буде заморозка, в що я дуже слабо вірю, буде час, який можна використати по-різному. Кухарчук також прокоментував і збільшення випадків СЗЧ у війську. Комбат звертає увагу на те, що зростаюча кількість СЗЧ насамперед пов'язана з абсолютно неправильною організацією військ. Як зазначив військовий, командир – це не займана посада, а відповідні займані посаді. За його словами, відсутність лідерства проявляється в небажанні адаптуватися до існуючого характеру бойових дій, де виконання задач по-старому вважається командиру як єдина доступна аксіома. Кухарчук також наголосив, що найближчі 3-6 місяців на фронті буде зберігатись дуже важка ситуація, адже людей на передовій не вистачає. При цьому, за його словами, робити якісь точні прогнози щодо перебігу бойових дій наразі дуже складно. Буде дуже важко, і дай Бог, щоб була можливість, і щоб ніхто не вставляв палки в колеса в рекрутингових кампаніях, в спробах залучити якомога більше особового складу для ведення бойових дій, для протистояння противнику. Люди закінчуються. Сподівання на західних партнерів, я думаю, що це вже очевидно, що вони не розглядають нас як повноцінних партнерів. В кінцевому результаті все залежить виключно від нас. Комбат 3-ї ОШБР наголошує, що потрібно планувати всю систему, починаючи від рекрутингу до планування виконання завдань не за старими методичками, а враховуючи новий емпіричний досвід, який в військових підручниках поки що ніхто не описав. І правильно саме так, як відчуває командир, який має спорідненість з підрозділом, адже його підрозділ – це організм, де він – мозок. То що ви думаєте про таку ситуацію на передовій? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!